порівняно з минулим роком ми призиваємо приблизно на 100 чоловік менше строковиків. Це означає, це говорить про те, що більш армія переходить на контрактну основу, на професійну основу. Зараз казарми, в яких раніше проживали строковики, переобладнуються під гуртожитки для контрактників, і сімейні гуртожитки, і гуртожитки для холостяків. І в цих казармах буде надаватися житло для контрактників. Тому що так, ми розуміємо, що піднайом житла зараз трохи дорогий. Військовослужбовці-контрактники після 10 років в армії матимуть право на безкоштовне отримання житла. Водночас солдатам-контрактникам поступово підвищують грошове забезпечення. Нині мінімальна зарплата тих, хто лише вступає на службу за контрактом – 2100 гривень. З 1 січня 2014 року воно знову ж таки буде ще раз підняте, ще на 20%, це приблизно буде 2400 гривень. І так воно буде підніматися десь на момент настання 1 липня 2014 року. Військовослужбовець, який тільки призвався в Збройні Сили, мінімальне грошове забезпечення буде становити 3 тисячі гривень. Так як для нашого західного регіону, я рахую, це не є зовсім погані гроші. Далі грошове забезпечення піднімається, тому що кожен рік це плюс виплачується за вислугу, плюс за посади виплачується, вища посада, вище грошове забезпечення. Втім, на контрактну службу в армії на Тернопіллі нині не надто поспішають, визнає Андрій Миськів. Відповідно до плану, з нашої області цьогоріч поповнити Збройні Сили мали 330 контрактників, та поки що їх всього 85. Чому не хочуть служити хлопці зараз в Збройних Силах? Ну, тому що не привикли, я рахую, що виховані так, що не привикли до дисципліни, не привикли до порядку. Попри це, у військкоматі сподіваються, що зі скасуванням в Україні строкової служби та покращенням умов для професійних військових кількість охочих служити у Збройних Силах за контрактом зросте.